Чума з лопатою ходила, та гробовище рила, рила, та трупом, трупом начиняла, і со святими не співала, чи городом, чи то селом, мете собі, як помилом. Весна, садочки ожили, неначе полотном укриті, росою Божою умиті біліють, весело землі, цвіте, красується цвітами, садами темними, лугами, а люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах, та й мруть. По вулицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять. Заснули, добре знать, заснули, святу неділеньку забули, бо дзвона вже давно не чуть, сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні ростуть. Під хатами, поміж садами, зашиті в шкуру і в смолі, гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають бездомовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло. Гробокопателі ходили, та й ті під хатами лягли. Ніхто не вийшов вранці з хати, щоб їх сердешних поховати, під хатами і погнили. Мов оазис в чистім полі село зеленіє, ніхто в його не заходить, тільки вітер віє та розносить жовте листя по жовтому полю. Довго воно зеленіло, доки люди з поля пожарища не пустили, доки не спалили села того зеленого, згоріло, зотліло, попіл вітром розмахало і сліду не стало. Отаке-то людям горе чума виробляла.